Добрий день, шановні мешканці Білоцерківської громади. Сьогодні ми знаходимося саме на території громади в Пилочапському старостаті. І от такі нешановні мешканці сьогодні в лісосмузі викинули сміття, яке в них залишилось після будівництва і ремонту. Видно, що не бідні люди, тому що матеріали такі не дешеві, по упаковці видно використовувалися. Тому ми попереджаємо, що накладні ми вже тут в смітті знайшли. Якось майстер навіть розписав, які матеріали на який поверх буде використовуватись. Тому час вам, шановні, до понеділка вечора. Якщо ні, чекайте на гостей з поліції. Вам це точно буде дорожче. Мало того, прославимо на всю Білоцерківську громаду. Дякую.